законопроект погоджували, перереєстровували, працювали над узгодженням кожної позиції, працювали з усіма українськими, але, підкреслюю, українськими телеканалами, а не агентами російських тут засобів масової пропаганди. І погодили цей законопроект з усіма проукраїнськими політичними силами тут в парламенті. Ви вболіваєте насправді тут за російську пропаганду, і ви це добре знаєте. Ви зараз не за норми регламенту переживаєте, а переживаєте, щоб в ефірі телеканалу «Інтер» нам далі показували кремлівські концерти з кремлівськими акторами. Ну давайте будемо відверто говорити, про що зараз йдеться. Ви хочете це скасувати, щоб далі російське мило, яке у вигляді гуманітарної ідеологічної допомоги проросійським каналам сюди спрямовується, далі ним годували українців. Ви це хочете зробити. Вам плювати не тільки на українську мову. Вам плювати на українську культуру, вам плювати на українську ідеологію, вам плювати на власну державу насправді. Тому що вам важливо далі просувати тут ось ці от російські ідеологічні кліше, написані і озвучені російської мови, а насправді зняті в Росії, показані в Росії, і тут далі транслюються одним із загальнонаціональних каналів. Але Верховна Рада, це насправді, і вона доказала це голосуванням у вівторок, це не якась там філія власників телеканалу «Інтер». Це український парламент.